Підвищену температуру тіла виявили у пасажирки туристичного автобуса ввечері 25 лютого на КПП «Тиса». Близько 19 години викликали бригаду екстреної меддопомоги та бригаду екстреного реагування, оскільки група з 20 осіб з водієм включно, подорожуючи Європою, зупинялася в Італії, їх усіх госпіталізували. Доставлені в обласну інфекційну клінічну лікарню, де пройшли відповідний огляд. І також та особа, яка мала підвищену температуру тіла, була обстежена вірусологічно, ніякої патології, ніякого збудника вірусної інфекції ми не знайшли. Заключення зроблено, що коронавірусної інфекції у хворих немає. І, звичайно, всі будуть відпущені з подальшими інструкціями, в тому числі і тих, які були в обсервації. Тобто, думаю, що на протязі 2 годин ми організуємо їхній від'їзд. Всі служби спрацювали згідно розробленого алгоритму відповідно до 185-го наказу Міністерства охорони здоров'я. Незважаючи на нічний період доби, вдалося організувати обсервацію людей. Їм виділили окремий поверх обласної інфекційної лікарні. Також оперативно провели обстеження та діагностику. В ПАТі не зафіксовано жодного випадку коронавірусу. Всі служби скоординовано працюють над тим, щоб зменшити ризики поширення вірусу на території України, забезпечити максимальний захист людей. Від учора у тих, хто в'їжджає на територію України, через закарпатські пункти пропуску перевіряють рівень температури тіла. Медична система України і Закарпаття, зокрема, готова до надання допомоги у разі фіксування випадків коронавірусу. Ситуація під контролем, запевнив Олексій Гетьманенко. Медики забезпечені всіма необхідними засобами і готові надавати екстрену допомогу. Залучені служби краю, ДСНС, ДПС, міністерства, відомства працюють скоординовано в рамках оперативного штабу. На території кожного району до 16-ї години сьогодні голови райдержадміністрацій подадуть інформацію про місця обсервації в районах. Тому що пункти пропуску у нас є не тільки тут Тиса і пункт Ужгород, а є в інших, як у Берегівському, так у Виноградівському, у Тячівському і так далі районах. Буде зроблена така онлайн-карта, на якій будуть нанесені пункти пропуску, будуть нанесені пункти обсервації, і також будуть нанесені ті заклади охорони здоров'я, тобто екстренка і обласна інфекційна лікарня, куди будуть скеровуватися маршрути обсервованих або людей, які мають якісь ознаки ОРВІ. Що стосується тестів на виявлення коронавірусу COVID-19, Єлизавета Біров констатувала, що вчора в розмові заступник міністра охорони здоров'я обіцяв відправити партію на Закарпаття. Проте проблеми з цим немає, адже аналіз крові відправляють для діагностики до лабораторії в Києві. Варто додати, всі шпиталізовані з підозрою на коронавірус – і пасажири туристичного автобусу, і двоє прикордонників, і подружжя та чоловік, який контактував з китайцем, будуть виписані, адже в жодного з них коронавірусу не підтверджено.